Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві розпочались урочистості до Дня державного прапору. Виставка колажів відкрилась у Миколаєві. До Дня державного прапору в Миколаєві навпроти будівлі обласної державної адміністрації під акомпанемент військового оркестру підняли український стяг. На площі збираються люди. Почесний військовий караул виносить прапор України. Нашого самовизначення та самоідентифікації. З прапором ми здобували право на європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Під гімн України – виконання військового оркестру. На флагштоги підіймають державний стяг. Доручили це робити військовим. Присутні також тримають українські прапори. Стяги різних розмірів, є прапори зі своєю історією. Про один з таких розповідає Оксана Господаренко – історик. Власне, це прапор України, але на ньому є напис, зроблений звичайним фломастером, написано «Миколаїв». У 2014 році ми з друзями їздили в Одесу на марш вишиванок, там на День Незалежності влітку, але забули маркери з собою, знайшли у сусідній львівській кав'ярні шоколаду. І ось таким чином вийшли з ситуації, щоб визначити себе миколаївців в гостях в Одесі. Серед присутніх – ветеран бойових дій на сході країни 17-18 років Вадим Єгоров. Чоловік має державні відзнаки, в тому числі за відвагу. Розповідає про ставлення військових до жовто-блакитного стягу у зоні бойових дій. Під час бойових дій ставляться дуже позитивно, героїчно та відважно. Державний прапор як символ для наших всіх військовослужбовців. Звісно ж, всі пішли захищати нашу Україну як суверенітет української держави. На заході співали патріотичні пісні. Сьогодні прапори встановили на шпилях адміністративних та цивільних будівель, на автівках тощо. День державного прапора України відзначають з 2004 року, згідно наказу президента України Леоніда Кучми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Офіційно відзначати День державного прапору почали 15 років тому, за часів президентства Леоніда Кучми. Втім, історія українського прапора почалася раніше. Про те, як український стяг підкорював світ та чому День прапора передує Дню Незалежності, Дар'я Кінша продовжить. Це 3 серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стали у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Вперше на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Ми видержали. 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному. В
Вчора, 22 серпня, закінчується пільговий період розмитнення для власників автомобілів з євро-номерами. Чи готові працівники митниці та патрульної поліції до впровадження закону щодо порядку розмитнення автомобілів з іноземними номерами? На Миколаївщині дізнавались кореспонденти Суспільного. Сьогодні немає затвердженого доказу про спільну діяльність між Нацполіцією і ДФС. Відповідно, ця процедура сьогодні проводиться. Спільний наказ про втілення в життя зупинки транспортних засобів Нацполіцією і предоставлення інформації до митних органів. Так от, ця процедура поки ще оформлюється. Сказали нам, що вона буде оформлюватися близько 10 днів, а це 10 чи 12 чи 15, це ще не зрозуміло. Вже в разі зупинки 10 пункт буде працювати і поліція має право зупиняти та перевіряти документи, але притягувати поки до відповідальності і співпрацювати із митною службою ще немає такого прямого наказу. Так відповідно, ми ще їздимо, ми чекаємо засідання Верховної Ради, там, де нові народні депутати будуть голосувати за подання закону, як невідкладний президентом України, і будемо очікувати розробки нового закону. Володимир Лук, заступник начальника управління протидії митним правопорушенням та міжнародній взаємодії, говорить, закон виконувати готові. До вступу в силу закону були проведені заняття з особовим складом митниці щодо змін до норм Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. На 100% ми готові виконувати положення закону, зміни до законодавства. Цей закон він носить зміни лише за відповідальністю людей. Механізми співпраці залишаються такими, як вони і були. Тобто є положення в Митному кодексі, які зобов'язують нас інформувати, надавати інформацію співробітникам патрульної поліції. Так само є і положення в законодавстві, що регулюють діяльність патрульної поліції щодо обміну інформацією з митницею. Тобто, ґрунтуючись на цих положеннях, ми їм будемо взаємодіяти з ними. Володимир Лук додає, що від сьогодні також вступають в дію зміни положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який надає можливість як одну з підстав зупинки транспортних засобів, це перевірка законності знаходження його на території України. Тобто співробітники патрульної поліції мають право зупиняти такі транспортні засоби. У них також з'явилася можливість притягнення осіб до адміністративної відповідальності за керування та використання транспортного засобу, ввезеного з порушенням митного законодавства. Речник патрульної поліції Віталій Дошко ситуацію поки не коментує. Нагадаємо, 8 листопада 2018 року Верховна Рада ухвалила законопроєкти номер 8487 та 8488 щодо порядку розмитнення автомобілів з євро-номерами в Україні. Пільговий період розмитнення авто на іноземній реєстрації тривав 3 місяці – до 22 лютого 2019 року. Протягом цього часу власники автомобілів з європейськими номерами могли отримати українські номери, заплативши половину стандартного акцизного збору. В травні Верховна Рада відтермінувала запровадження штрафів для власників нерозмитнених автомобілів на 3 місяці – до 22 серпня 2019 року. Картини класичних художників у сучасних колажах. У галереї Наталі Гречаної відкрилась виставка братів Івана та Василя Костенків. Колаж картини Зінаїди Серебрякової «Портрет Ольги Рибакової» розглядає Анна Ганжул. Дівчина каже, її зацікавила нестандартність. Дуже гарна дівчинка, дуже цікаве поєднання, коли ми можемо побачити в оригіналі саме цю роботу і потім, як у творчому такому сенсі розкривається цей портрет. Це дійсно неймовірно, дуже цікаво. І для мене цей проєкт це дійсно є великою трансформацією, тому що я думаю, що жителі Миколаєва зможуть подивитись на шедеври, які знаходяться в нашому музеї імені Верещагіна, з іншого боку, і також кожен зможе побачити для себе щось нове, ну і, звісно, відкрити щось своє в кожній картині. Іван та Василь Костенки родом з Миколаєва. Зараз живуть та працюють у Києві. Роботи створюють під спільним псевдонімом «Брати».
Ідея з'явилася, мама, у животі, разом всі створимо. Як ми народились, то ми завжди разом і разом все робимо і створюємо. У нас не було ідеї працювати окремо. Це дуже просто, і ми знали, що брати ніхто не називається. Ми придумали ще в школі в 5 класі називатись брати. На виставці представлено 15 колажів. Вони створені на матеріалі класичних полотен, що зберігаються у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Це вже шедеври. Робота йшла у нас дуже-дуже легко і приємно, і з великим насолодженням. Ну і водночас ми дуже побоювалися і споганити ці шедеври. Тому що це спортом, це такі шедеври, там, дай Бог, щось там доторкнути, щось зробити не так. І це було трошечки важкенько, але взагалі ми перебороли цей страх і зробили своє бачення старих робіт на новий лад. Виставка відбувається у рамках проєкту «Трансформація художнього музею у сучасний культурний хаб», який реалізує Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі трансформація – це візуальний переклад оригіналів, оригіналів картин, які зберігаються в українських музеях, зокрема в Миколаївському, тому що це був пілотний такий проект, і переклад його мовою не оригіналу для сучасної аудиторії, аби наблизити, можна сказати, застаріле класичне мистецтво до молоді. Тому ми робили наліпки у вигляді флеш-тату, робили фотосесії з ними, наліпки на ноутбуки, там термокружки, все те, що використовуємо щодня або є там предметом якогось арт-фетишу, да, у сучасної молоді. І музеї вийшли за рамки своїх золотих рам, вийшли в маси. Це був один зі слоганів музею – мистецтво маси. Я думаю, ми в якоїсь мірі досягли цієї мети. Виставка триватиме до 31 серпня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!